Осіповське підприємство «Алтімет» розпочинає випуск інноваційної продукції. Зубні імпланти і керамічні коронки виробляються по самих нових технологіях. Нова продукція тільки що пройшла клінічне випробування у Мінську. Керівництво планує, що нова витворчість дозволить повелічити об'єм експорту і самого підприємства, і Осіповського району. Компанія «Алтімет» – витворця медицинських імплантів і інструментари. Їх відома продукція – ендопротези та забедрених суставів, які використовуються білоруськими медиками. 6 тисяч протезів на год. 20-й век, ушедший век, який ми вспоминаємо з теплотою, був веком таблеток, фармації. 21-й век – це век імплантів. Гэтае прадпрыемства ў Асіповічах працуе ад 1998 года. Тут знайшлі працу 76 чалавек. Трэба азначыць, што прадукцыя «Алтімеда» інавацыйная і мае на мэце зрабіць жыццё людзей з пратэзамі больш лёгкай. Этот тонкий, буквально микронный слой диоксида титана, он позволяет в каком-то мере обмануть организм, или чтобы почувствовал чашку, что это твоя, ну, родная, не родная, потому что каждое народное тело, естественно, организм старается его отторгнуть. Некалькі гадоў таму на прадпрыемстве заняліся распрацоўкай зубных тытанавых імплантаў. Тут задзейнічаны новыя камп'ютарныя тэхналогіі. Самыя сучасныя станкі на прадпрыемстве вырабляюць імпланты і каронкі. У нас в Беларусі нет больше нигде таких станков, как этот. Кто же вас учил это? В Германии учили меня, я ездил в Германию учиться. Новая продукция каштавала і сілы грашовых выдаткаў, але ўсё павінна вярнуцца прыбыткамі. Экспорт. Деньги. Швейцария, Германия, Италия, Франция, Америка. У Осіповіцькім районі експортують свою продукцію два десятки предприємств. Миючі сродки, матеріали для дахов і навіть шоколад. Сьогодні у першому кварталі предприємства Осіповіцького району повелічили експорт своєї продукції на 66%. Продали продукції на 9,5 мільйонів доларів. Задача обща сьогодні стоїть перед всіми в нашем государстве как можно больше продукции продать на экспорт, заработать валюту. И исходя из той продукции, которую выпускают предприятия Осіповіцького района, цена и качество позволяют нам решать эту проблему. Илона Иванова, Юрий Власов, новини регіону.